Чергову акцію на підтримку Олега Сенцова та інших бранців Кремля провели у Києві напередодні. Активісти вимагали звільнити режисера та всіх інших незаконно засуджених українців. Банери з прізвищами політв'язнів розмістили на Майдані Незалежності. Окрім України, акцію влаштували ще в 30 країнах світу. Учасники вимагали, щоб звільнення українських бранців Трамп із Путіним обговорили сьогодні на зустрічі у Гельсінки. Є кілька приводів, звичайно, які чому саме в ці дні відбувається акція. Це, звичайно, день народження Олега Сенцова. І це, звичайно, що найголовніше, зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Нашу акцію буде транслювати на великих екранах в Гельсінкі, безпосередньо там, де буде зустріч. І також буде акція в Гельсінкі. Важливо завжди тримати певні теми на слуху, щоб вони були на плаву. І якщо ми постійно будемо говорити про політв'язнів Кремля, якщо ми будемо називати їхні прізвища, якщо ми будемо виходити на акцію, то це, звичайно, дасть свої результати.